Управління поліції охорони Дніпропетровської області приймає участь в естафеті по проведенню флешмобу 22 push-up челленджа на честь учасників АТО, які знаходяться на сході нашої країни, а також учасники бойових дій, які повернулись в мирне життя і мають посттравматичний синдром. Управління поліції охорони в Дніпропетровській області передає проведення естафети флешмобу до управління поліції охорони в Івано-Франківській області. Слава Україні! Героям слава!